чи вірите, що після виборів закінчиться війна? На даний момент не знаю, тяжко сказати. Щось не дуже віриться. Так запутано, стильно, що навряд ли, що закінчиться. Після цих виборів ще ні. Вона ще буде, продовжиться, тому що багато чого ще невідомо, то що воно вже кінчиться. Ні, зима наша буде з війною, а там вже побачимо. Мали би ще закінчити. Мусить закінчити, обов'язково. То тимчасове явище. Не знаю, що вам казати. Все залежить від олігархів. Все. То вони ведуть війну.